Експертна рада громадського об'єднання «Інститут реформ та інновацій» розробила проєкт регламенту Дніпропетровської міської ради на основі рекомендацій Інституту політичної освіти та європейської практики. Проєкт закріплює збалансовані права депутатів при здійсненні їхніх повноважень, механізм своєчасного сповіщення про порядок денний пленарних засідань і постійних комісій. Також у проєкті передбачили максимальну кількість документів, які зобов'язані публікувати міська рада та обов'язкову онлайн-трансляцію засідань міської ради, виконкому та всіх постійних комісій. Про ці та інші деталі регламенту будемо зараз спілкуватися із заступниками директора громадського об'єднання «Інститут реформ та інновацій» Романом Сердюком і Антоном Андрієнком. Здравствуйте. Добрий вечір. Ну і так, вот эта вот вся новація, это вещь обязательная или все-таки это факультатив? Пока еще не обязательно, хотя многие нормы, которые заложены в этот проект регламента, они предусмотрены действующим законодательством и, в общем-то, они являются обязательными, независимо от того, существует регламент в такой редакции или не существует. Тем не менее, мы взяли регламент за основу тот, который разработал Институт политичной освіти Київський, добавили туда наработки Центра политичных студий та аналитики, тоже Київський, по которому мы подписали меморандум перед выборами в октябре месяце, после чего у нас родился вот такой проект документа, как бы, ну и плюс свои еще наработки туда добавили, после чего у нас родился вот такой проект документа, который мы презентовали неделю назад. Но если говорить о том, что это пока документ, который вы презентовали неделю назад, есть ли вообще уже города в Украине, кто живет по таким правилам? Или мы по правилу опять первые? Подібний регламент є в Івано-Франковську, тому що там є представники громадськості, які представляють Інститут політичної освіти, наприклад. От. А той регламент, що презентували ми на минулому тижні, він буде перший в Україні, тому що він доповнений. Да? Тобто ми туди додали деякі напрацювання, які стосуються саме міста Дніпропетровська, тому що все ж таки кожне місто, воно як окремі організми, да? І в кожному місті десь щось вже працює, десь щось не працює. Ми спробували все це актуалізувати в цьому регламенті, проєкту регламенту. Як відреагувала нова влада міста на цей проєкт? Ми зустрілися особисто передали представнику кожної фракції в Дніпропетровській міській раді. Ми зустрічалися абсолютно з усіма керівниками фракції. Єдине, ми не змогли зустрітися з Загідом Красновим. Ми передали його заступнику Катерині Збарській. З усіма іншими керівниками фракції ми особисто зустрілись, передали їм проєкт регламенту. І, наскільки я знаю, деякі фракції вже заявили про те, що вони готові брати його за основу. Міський голова теж отримав свій екземпляр, але тільки через... Ну, ми його офіційно зареєстрували, він теж отримав свій екземпляр. От. Наскільки я розумію, то підтримка цього регламенту буде. Принаймні, да, обіцяли його взяти за основу, коли буде працювати група, комісія з підготовки регламенту 7-го скликання. Якщо ця ситуація запрацює, це стане можливо і робота міських обранців стане більш прозорою, а більш зрозумілою, б. Що далі? Далі вона стане більш збалансованою. Тобто попередній регламент він писався під мера міста, і там без бажання мера міста депутати навіть не могли подати проєкт рішення до порядку денного сесії. А в цьому регламенті ці питання більш збалансовані. Також там врегульоване достатньо прозоро питання подання місцевої ініціативи. Тобто, якщо за попереднім регламентом навіть місцева ініціатива повинна була пройти всі департаменти, всі комісії, секретаря міської ради, виконком і так далі, купу органів перед тим, як вийти на сесію, невідомо на якому етапі цей проєкт, поданий за місцевою ініціативою, міг зупинитись, то зараз дуже просто. Пишеться проєкт рішення сесії міської ради, збирається під ним 250 підписів мешканців територіальної громади. Він подається секретарю міської ради, який на погоджувальну раду, вибачте, яка визначає, коли його поставити в порядок денний. Тобто вона навіть не визначає, чи ставити його в порядок денний, чи ні, вона повинна погодити, коли він виноситься в порядок денний.
Він публікується на сайті і виноситься на розгляд сесії. Ну, дивіться, виходячи з вашої назви, експертна рада громадського об'єднання Інститут реформ та інновацій. Але так, не можу не спитати, хто вас фінансує, хлопці? Хто? Насправді ніхто не фінансує. Ми за власні кошти створили от таке коло середовища експертів. У нас туди входять науковці, кандидати наук. Ми об'єднали, ну, скажімо так, і експертів тих, які, може, і не мають спеціальної освіти, але постійно займаються певними питаннями, і також тих науковців, тобто це і наші викладачі, які у нас викладали, це і знайомі наші, які з нами працювали до цього, як з громадськими активістами, це і самі громадські активісти, власне. Депутати. Депутати міської ради, так. В тому числі депутат Жуков попереднього скликання, який був в комісії з депутатської етики. От у нас він експерт з депутатської етики, власне. Він також входить в цю експертну раду. Тобто фінансування як таке нам не потрібне. Ну, зараз 21 сторіччя, нам достатньо списатись в інтернеті для того, щоб отримати певну експертну думку. Нам не потрібно орендувати приміщення, нам не потрібна якась там зала, офіс чи ще щось. Ну, тобто все мінімізовано, так? Так, все мінімізовано, все знаходиться на рівні от буквально інтернет-спілкування і на рівні роботи в Google-документах із нашими експертами, з нашими, так би мовити, радниками, людьми, з якими ми радимося. Ну, наскільки я вже зрозумів, це і певний поклик душі, наскільки я розумію, адже ми живемо з вами в обласному центрі, в мегаполісі, в місті, коли кожен себе вважає, якщо не першим в Україні, то і не другим теж. А скажіть мені, будь ласка, на ваш погляд, достатньо людей, які працюють у міській владі, тих, хто, кого можна назвати фахівцями, чи все ж це дуже велика кількість, ну, будемо відверті, баласту? Я би не сказав, що це баласт, це дійсно фахівці у своїй справі, але вони звикли робити свою справу так, як вони це робили до того. Але ж у нас світ 2 роки тому змінився, практично вся Україна змінилась, і необхідно поступово змінювати або їх логіку, їх розуміння процесів, або ж змінювати їх. Якщо вони не хочуть змінюватися самі, то треба змінювати їх на якісь нові обличчя. Погоджуюсь з Романом. У нас в міському виконкомі працює дуже багато кваліфікованих людей. Здебільшого вони не займали перші номери в своїх департаментах або управліннях. Тобто це люди, які є гвинтиками системи, які кваліфіковані, ну, виконували всі свої поставлені задачі. Да? От. Зараз, наскільки я бачу, все ж таки в місті нарешті прийшла нормальна команда, яка, я сподіваюся, буде відрізнятися від того, що було раніше. Вони повністю відкриті до співпраці з громадою, і це додає оптимізму в нашій роботі. А от той процес очищення, який і анонсується, і вже відбувається, там перші заступники поновлюються за судом у посадах, потім за власним бажанням пишуть, хтось пише просто за власним бажанням. На ваш погляд, що це? Це ричаги, все ж таки, нової влади, яка каже, хлопці, або тюрма, або звільняйтеся, або це теж покликання тих людей, які відчувають, що можуть заважати новій владі. Що це, на ваш погляд? Ви ж юристи, ви політики, до речі. Наша позиція така, що повинен пройти певний конкурс на заміщення вакантних посад місцевого самоврядування. Цього вимагає і законодавство, цього вимагає і суспільство. Щоб призначення були не за принципом партійності, не за принципом, можливо, навіть деякої там професійності, але професійності в плані тих людей, які звикли працювати за старими схемами. А щоб призначення були відкритими, зрозумілими, і щоб навіть мер міста міг громадянам, жителям міста пояснити, чому саме ця людина обіймає саме цю посаду. Не тому, що це там мій друг, це мій колега, не тому, що він з ним 15-20 років пройшов свого життя, і не тому, що вони в одному окопі сиділи. Можливо. До того ж, знову ж таки, міський голова сам сказав, що якщо ви хочете працювати, якщо ви відчуваєте, що ви можете працювати, welcome, я готовий з усіма співпрацювати. Якщо ні,
До побачення. Дякую, почули вашу думку. Дякую, що знайшли змогу і завітали до нас. Ну, нашим глядачам нагадаю, що у гостях 9 каналу були заступники директора громадського об'єднання «Інститут реформ та інновацій» Роман Сердюк і Антон Андрієнко.